приїжджають і фотографуються. Всі вони кажуть назвати цю акцію «Файні квіти на нефайні дороги», привернути увагу до того, що тут колись була дорога і наскільки погано вона в стані. Молодці, я думаю, на кайдан. Майдя, зробити нам дорогу. Це місто Виноградів, Закарпатська область, вулиця Персикова. Чекаємо ремонту. Чи дочекаємося, будемо бачити.